Національна рада очікує ухвалення змін до постанови Кабінету міністрів до плану використання плану РЧР, що дозволить до кінця року продовжити роботу передавачів, що поширюють програми на кордоні з Російською Федерацією, програми НСТУ та місцевого мовлення до кінця 2018 року. Таким чином, 758 передавачів продовжать роботу до кінця поточного року. Це складає 40% від загальної кількості аналогових передавачів. На Миколаївщині можливість вести аналогове мовлення до кінця нинішнього року отримують 3 місцевих телеканали. На нашій області, на більшості території залишаться лише телеканали НСТУ, тобто ЮА-1 та телеканал Миколаїв. У місті Миколаєві ще залишиться 35-й канал, а у місті Первомайську – Олта. Тобто це ті місцеві телеканали, які не отримали ліцензії на цифрове мовлення, але мають отримати її до кінця року. Я думаю, на сьогодні 90% людей розуміє, що працювати з аналогом, який, вибачте, в 1936 році вімкнувся і, мабуть, трошки застарів, і з'їдає дуже багато частотного ресурсу, а це наше загальне добро. Його можна продавати, отримувати прибутки для нашого пенсійного фонду. І головне, на цьому частотному ресурсі можна запускати наступні технології 4G, 5G. У Нацраді стверджують, що роблять це можливе, аби сигнал отримували в кожній оселі. На сьогодні є ажіотажний попит. Тому що говорилося про це багато, говорилося про це декілька років. За останні 3 місяці, я просто не знаю в області, наприклад, жодного ЗМІ, де не вийшло б матеріалу, де говорилося б, купуйте приставки. Особисто я купив 3 місяці тому за 280 гривень, це не настільки значна, я думаю, все-таки сума. Діти, онуки можуть скинутися бабусі по 50 гривень і купити цю приставку. Потім є ще такий вихід, як звертатися все-таки до органів соціального захисту, дзвонити на гарячі лінії, казати про цю проблему, тому що і Національна рада звернулася з листом до очільників областей. Наскільки я знаю, Кабінет міністрів готує такого листа. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.